Привіт! Ви знову на каналі Школярка Валерія, і я знову в Лазурному. І сьогодні ви не уявляєте, я купаюсь зараз у морі. І я побачила красу неймовірну. Це ж тваринка. І це наші улюблені дельфіни. І водичка така була. Спочатку, якщо заходити, то холодна, але потім теплюсенька. Були великі хвилі, трошечки медуз і дуже багато володостей. Я плавала тільки два рази. А зараз вечір, і я сьогодні знову буду плавати.